Через війну та стреси багатьом не до свого здоров'я. Як не втратити можливості бути абсолютно здоровим? Та що потрібно робити? Зараз запитаємо у сімейної лікарки Ольги Ломоносової. Сьогодні в нашій студії. Пані Оля, дуже раді вас бачити. І я би хотіла запитати, взагалі, наскільки люди зараз трошки відклали на потім своє здоров'я, свої почуття, свої емоції, а війна, ось так, це справді це те, що вірвалося і не дає нам спокою. І ми відкладаємо все, і навіть здоров'я. Оцього багато зараз? Чи все ж трошки потихеньку люди виходять зі стресу і починають приходити вже до лікарів, лікуватися так, як потрібно? Ну, ви знаєте, на сьогодні наші люди більш підвержені стресу, бо вже йде шостий місяць війни, і це хронічний стрес, він виснажує. То люди, по-перше, якщо то був перший місяць, вони дуже рідко зверталися за медичною допомогою. Майже ніколи, можна так сказати. Сьогодні вже більшість людей, вони звикли до тої ситуації, яка склалася, також почали штурбувати загострення хронічних захворювань, і вони стали частіше звертатися до лікаря з приводу медичної допомоги. Угу. Прощайтесь чаєм. Дякую. Справді, медична допомога от зараз, як вона працює в умовах війни, на що найбільше зосереджена і які питання виконує зараз? Медична допомога сьогодні працює в посиленому режимі. Те, що стосується стаціонарів, там ще 24 лютого 2022 року був наказ Міністерства охорони здоров'я України з номером 374, який затвердив тимчасові заходи щодо роботи лікарень в умовах агресії Російської Федерації до України. Тож усі лікарні працюють, ніхто не закривається, але є виключення для тих ситуацій, коли є навантаженість за терапевтичним профілем більше 75%, тоді планові госпіталізації трошки призупиняються. І це стосується хірургічного профілю. Якщо завантаженість більше 50% плановими пацієнтами, то в такому випадку також планові госпіталізації, вони трошки призупиняються. До того моменту, доки не буде цей поріг менший. Угу. А так працює все в плановому режимі, а також ургентаж, той, що ми маємо. Первинна медична допомога, вона зовсім як працювала, так і працює, хіба що тільки змінилося, у нас внутрішньопереміщені особи стали з'являтися дуже багато в кількості. Угу. Вони приходять і мають такі ж права, які усі громадяни нашої області та нашого міста, правильно? Так, звичайно. Так? Якщо немає зовсім ніяких документів, чи можуть люди розраховувати на те, що їм буде надано медична допомога? Обов'язково. Медична допомога надається абсолютно усім громадянам України. Єдине, що людина має бути зареєстрована у системі електронної системи охорони здоров'я для того, щоб виписати, наприклад, електронні рецепти. Не обов'язково навіть заключати декларацію з лікарем сімейним. Якщо є невідкладний стан, то обов'язково навіть без декларації, без реєстрації цій людині обов'язково нададуть медичну допомогу, то в жодному разі не є перешкодою. Якщо ж людина бажає, вона може заключити декларацію з нашим лікарем. Якщо, наприклад, заклад, до якого звернулася людина, має вже ліміт декларації, то за телефоном 1667, це гаряча лінія Національної служби здоров'я України, людина може звернутися туди і з'ясувати, до якого закладу чи фізичної особи-підприємця можна звернутися задля того, щоб заключити декларацію з лікарем сімейним. А максимум це скільки може бути у одного лікаря сімейного? Ну, якщо це лікар-педіатр, то це 900 декларацій на одного лікаря. Якщо це лікар сімейний, 1800 на одного лікаря. Лікар-терапевт має ліміт 2000 осіб дорослого населення. Так, немало, скажімо так, але я знаю лікарів, у яких якраз є така кількість, і вони встигають обслуговувати усіх пацієнтів. А, звичайно. Так. Це дуже велике навантаження, попри те, що воно є, вже навчилися делегувати і навчилися розподіляти правильно обов'язки і те, що потрібно, то все це робиться. Не знаю, як ви це встигаєте, але так є. Ну, у нас немає вибору. Більшість пацієнтів ми навчаємо, як себе поводити у тих чи інших ситуаціях. Дуже багато людей вже звикли до того, що є мобільний телефон, і вони можуть зателефонувати своєму. Написати смс, там повідомлення. Написати смс, так. Надалі у нас розвивається телемедицина, то ми можемо надалі вже надавати дистанційну допомогу ще краще.
Але це тільки на початковому етапі в нашому регіоні. Пані Оль, от знаєте, зараз якось вже багато хто звик говорити про те, що війна вилікувала нас від коронавірусу. Ми все хвилювалися, переживали, а потім якось так зняли маски і, ну, чи забули, чи призабули, чи якось так відійшло само по собі. З приводу цієї інфекції, чи є зараз гострі випадки? Чи є вам щось відомо з приводу коронавірусу і взагалі того, що буде далі? Ми все ж будемо йти в холодний сезон, це осінь-зима, і треба бути обачливим і думати про те, до чого нам потрібно готуватися. Ну, звичайно ж, коронавірусна інфекція, вона нікуди не поділася. Просто частина людей, вони поїхали за кордон десь, або, може, якісь інші регіони. Це по-перше. По-друге, більшість, у них перевага стала за своїм станом здоров'я менше слідкувати, тому що вони десь щось переживають, чи десь щось спостерігають, і вони, наприклад, не хочуть або бояться піти до лікаря і спитати з приводу своїх симптомів, якщо це легкий перебіг. А з приводу там середньої, важкої тяжкості захворювання, випадки такі бувають, наразі це рідше. Тому що, наприклад, заклад наш отримав у якості гуманітарної допомоги препарат, який допомагає людям на ранніх етапах захворювання для того, щоб не було ускладнень. Тому люди, які вони звертаються, коронавірусна інфекція, вона є. Ми її виявляємо щоденно в певній кількості. Так, це менше, ніж було до війни, але все ж таки вона є. Угу. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що всі жартують просто про те, що, ну, так от так сталося, але ж ситуація є все одно такою, так, і треба бути обачливим і думати, що тут ніхто не застрахований і від інфекції так само. З приводу так стресів, ми зараз переживаємо стреси як ніколи. І кожного дня ми чуємо сирени, це стреси вночі, стреси зранку, а люди, які живуть в регіонах, де йде обстріл і обстріл постійний, то тут взагалі нема про що говорити. Як стреси впливають на хронічні захворювання? Чи може в людини загостритись ситуація і через який час вона почує і відзначить, що симптоми з'явилися і тут вже складний стан? Ну, частіше за все при отриманні якоїсь стресової ситуації людина на початку фокусується на своїх переживаннях внутрішніх, те, що з нею сталося. А потім вже, як наслідки стресу, вже отримує відгук такий. Ну, частіше за все це з приводу серцево-судинних захворювань. Але не треба забувати про такі наслідки, як і загострення, там, погіршення стану контролю цукрового діабету першого типу, чи там з приводу суглобів, наприклад, ревматоїдний артрит, астма, алергічні якісь захворювання. Вони також загострюються як наслідок стресу, тому що стрес, він на початку мобілізує усі сили організму для того, щоб боротися з чимось, а потім організм виснажується, якщо це хронічний стрес, і вже імунна система не може реагувати достатній кількості на той стрес, на ті всі випадки, які нам дає зараз ситуація, і людина зазвичай частіше хворіє або сильніше хворіє, ніж раніше. Угу. І навіть там шведськими вченими було доказано, що хронічний стрес впливає на більший розвиток раку молочної залози. Тому зі стресом треба працювати. Працювати. Ось я якраз хотіла запитати вас, от ми, можливо, якийсь час, звичайно, люди всі різні, організми різні, і реагуємо ми по-різному на стрес і на все, що відбувається. Але все одно, через деякий час ми можемо отримати загострення тої чи іншої проблеми, так? Так. Зі здоров'ям. Скільки це може пройти часу? Ну, от зараз вже скільки місяців люди перебувають у такому напруженому стані. І треба розуміти, що щось із цим або робити, або готуватися вже до невідкладних випадків. Ну, насправді, кожна людина на стрес реагує по-різному, тому що і ресурси організму кожного різні. Певні люди, вони можуть довгий, тривалий час перебувати у стресовому стані та мобілізувати свої сили, перестроювати і ще не видавати якісь ознаки хвороби. А є люди, які на першому ж етапі, на фоні стресу, вони вже дають інфаркти, інсульти, і вони потрапляють до лікарень. Тому от варто на початку розпізнати симптоми стресу, там хронічної втоми якоїсь,
і надалі над цим працювати, або знайти собі якесь хобі, або там десь подивитися спогади якісь цікаві, які будуть покращувати настрій, давати позитивні емоції людини. У такому випадку буде баланс такий між гормонами, які виробляються організмом, і людина буде краще сприймати ті ситуації, які у нас є. Ну, є ж висловлення того, що якщо ви не можете вплинути на ситуацію, то змініть до неї відношення. Тому, якщо людина змінює відношення, знаходить якісь позитивні моменти і у цій ситуації, а це можна зробити, якщо мати бажання, то зазвичай вона буде трошки менше підвержена стресу і тим самим свої хронічні захворювання воно буде трошки стримувати. Ну так, так. Трошки з посмішкою, трошки з гумором, можливо, якось розслабленіше в деяких випадках, так, щоб ну, не зовсім зіпсувати собі вже здоров'я. Так, тому що ми зараз спілкуємося з психологами часто і чуємо тільки одне, що ніхто не хоче, щоб у нас з нації потім отримати людей, які психічно будуть мати психічні вади чи щось інше. Так, нам треба всім бути здоровими. Це в першу чергу. Ну, а друге, там те, що ми повинні бути здоровими фізично, так, тобто психологічно, фізично, все це разом буде пов'язане все. Так, буде давати нам кращі результати. Пані Оля, скажіть, будь ласка, от завжди говорили, що в Україні, ну і взагалі в цілому всьому світі, найбільше захворювань серцево-судинного характеру. Коли війна вже почалася, отака повномасштабна, коли люди почали звертатися, ви також фіксуєте найбільшу кількість саме таких захворювань? Чи щось змінилося? Ні, у структурі захворюваності нічого не змінилося. Серцево-судинні захворювання, вони як займали перше місце серед ускладнень захворювань серцево-судинної системи, це якісь події, так вони займають перше місце у нашому глобальній кількості захворювань, з приводу яких звертаються пацієнти до лікарів. З приводу медичного огляду і такого профілактичного огляду себе і взагалі ставлення до того, як треба, щоб було, коли людина може прийти, просто прийти до лікарні і пройти огляд у всіх лікарів. Ну, всіх – це той мінімум, звичайно ж мінімум, який повинен бути кожного року. Як ви думаєте, в стані війни, чи кожна людина може це зробити, і це, чи потрібно, чи це треба краще відкласти, на вашу думку? На мою думку, я вважаю, що кожна людина має своєчасно проходити профілактичні огляди. Що стосується первинної медицини, то там до лікарів звертаються вже більшість осіб, які мають якісь захворювання. І вони отримують там направлення до лікарів, вузьких фахівців вже з приводу причини якоїсь. А варто обов'язково проходити щорічний медичний огляд, який відноситься так до профілактичних, відповідно до постанови Кабінету міністрів 1138. І це роблять робітники профілактичних пунктів. Вони у нас є по місту, до них можна звернутися, там пройти навіть за один день усіх спеціалістів, і вони будуть мати інформацію про свій стан здоров'я. Угу. Чи це краще робити при тій лікарні, де ви вже проживаєте, наприклад, чи краще у сімейного лікаря? От як на ваш погляд, як це краще зробити, якою структурою, яку структуру треба для себе виробити? От ви кажете, що є такі пункти. Та це в той пункт звертатися, чи зразу треба до сімейного лікаря? Ну, дивіться, за постановою 1138 профілактичний огляд – це платна послуга. Тобто будь-яка людина за своїм бажанням власним, вона може туди прийти, заплатити кошти і отримати повністю весь перелік необхідних базових медичних обстежень і оглядів спеціалістами. Сімейний лікар, він вже вивчив ту людину, яка до нього приходить, він знає, чи є, чи немає у неї хронічних захворювань, і він може скерувати, на що краще звернути увагу, на яку систему краще щось обстежити, чи до якого спеціаліста краще піти, для того, щоб попередити загострення або попередити захворювання. Угу. Тобто все одно треба контакт мати із сімейним лікарем, звичайно, так? І звичайно. Якщо ви хочете пройти ось такий огляд, який вам допоможе, хоча б зрозуміти, мати картину,
прояснення, щоб у вас було, в якому стані ви зараз знаходитесь. Якщо у вас все добре, ви спокійно живете далі. Так. Так. І насолоджуєтесь життям, так, яке так. у вас є. Ну, ви знаєте, раніше люди, їх не затягнеш до лікарень, ну так було якось, не вистачало часу, не вистачало можливостей, це треба було цілий день виділити або два дні. І люди не так часто користувалися ось таким оглядом, як зараз. Чи змінилася ситуація? Вони і зараз не дуже часто не користуються. Дуже мало осіб, які от так от підходять до свого здоров'я, що вони щороку там щось проходять, обстежують, таке інше. Більшість вже приходять, коли вже все. Вже пізно. Аж пізно починається тоді інше питання ставати, так? А чому ви раніше не приходили? Невже ви нічого не відчували? Часто буває так, що люди дійсно не відчувають, а хтось до останнього може терпіти, чекати, а може воно саме прийде, а може щось так, станеться. Так, так, саме так і проходить. Вони кажуть, так, може пройде, може ще не час, а може мені ніколи, а може в мене є важливіші справи. І воно так от іде. Ну от якраз виходячи з такого питання, хочеться почути від вас от рекомендації, як від лікарки, вже з таким величезним досвідом. Ви маєте велику кількість пацієнтів і знаєте, до чого може призвести саме таке нехтування. От хочеться почути рекомендації і звернення до усіх громадян, аби вас почули і люди почали рухатися. От попри війну, попри те, що зараз відбувається в країні, ми ж повинні бути здоровими, так? Будь ласка, так, пані Юля. Обов'язково. Ми маємо бути здорові. Тому, шановні громадяни, не зволікайте шансом отримати медичну допомогу, звернутися до свого сімейного лікаря, аби отримати якісь поради щодо здорового способу життя. Або, якщо ви перебуваєте у дуже пригніченому стані, вам допоможе психолог чи психіатр. До нього навіть не треба направлення. Тож не зволікайте, звертайтеся до лікарів, а ми вас чекаємо. Дуже вам дякую, пані Олю. Хочеться вже звернутися, тому що справді таким лікарям довіряєш. І розумієш, що вони на твоєму боці. Вони тебе зрозуміють завжди, допоможуть. І якщо щось станеться, то будуть робити усе, аби з вашим здоров'ям гірше нічого не було. Тільки краще. І справді, розуміючи таку ситуацію, ми всі об'єднуємося, йдемо на зустріч один одному, і, звичайно ж, не треба забувати про себе і про своє здоров'я. Це зараз дуже важливо. Нам треба бути здоровою нацією. Олечка, дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо чекати вас іще, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую вам.